Об'єднані ідеєю допомагати і змінювати. У туристичному інформаційному центрі відбувся тур змінотворців. Його ініціатор – Українська волонтерська служба. Створена в 2017 році, вона покликана вивести на новий рівень діяльність волонтерів. Є освітні напрямки, це шкільний урок волонтерства, це навчання волонтерському менеджменту громадських організацій та благодійних фондів. Також проходило навчання національних парків співпраці з волонтерами, також навчання глав об'єднаних територіальних громад з волонтерами. Також ми навчаємо волонтерів, щоб вони знали свої права в рамках школи волонтерства базового рівня. Представники локальних та національних команд Української волонтерської служби розповіли про можливості розвитку міста й громади, шляхи самореалізації, познайомили з головними трендами волонтерства, успішними проектами. Серед учасників заходу є ті, для кого цей рух став невід'ємною частиною життя. Так, американка Кетрін Фіч з Корпусу миру вже кілька років живе в Україні та обмінюється досвідом із місцевими волонтерами. Спочатку ми вчимо українську мову, 3 місяці, різні області. Я вчила Чернігівську область, село називається Іванівка. І потім я працювала в Львівській області, молодіжний центр. Чому я тут зараз працюю у Лосвіторіям, тому що вони робили заявку на волонтерство Корпус Міро, і я мала можливість, що я можу продовжувати моя служба. І тому що я дуже вірю і люблю Україну, я сказала, чому ні, я хочу продовжувати. І теж я хочу допомагати людьми, молоді, знайти себе. Те, що волонтерський рух в Україні, зокрема Запоріжжі, останніми роками набирає обертів, це безперечний факт. Чи не кожен масштабний захід у місті проходить завдяки участі небайдужих людей? Про значущість роботи волонтерів кажуть і в платформі спільних дій. Громадська організація сьогодні влаштовує багато цікавих проєктів у Запоріжжі. Гості і учасники мероприятия видять тільки картинку. І тільки волонтери і організатори знають, який тяжкий труд, правильно все скомуніцировать, вовремя все зробити, подати, увидеть, які какие-то ошибки, вовремя их исправить. И поэтому лично я считаю, что основная роль – это роль команды и команды волонтеров в качественном мероприятии. Ну и только вместе, совместными усилиями это можно сделать. Тур змінотворців зібрав спікерів, які поділилися досвідом роботи з волонтерами, а також дали необхідні поради всім, хто планує приєднатися до великої команди людей, котрі готові безкоштовно витрачати свій час на корисні справи. Я для себя поняла, что это вот на постоянной основе. Это не то, чтобы тебе в голову сбрело, и ты пошел что-то делать. Это вот действительно как твоя жизнь по большей степени. Люди занимаются этим постоянно, а не то, что когда это нужно. И, ну, в первую очередь это идет отсюда, ну, от души. Марія Маракеляна, Ігор Бахіркін, ТВ5.